Мене викликають, я думаю, першого. Чому? Тому що ми від «Свободи» подали повідомлення в міську раду про проведення цієї мирної акції, яка відбувалась 20 липня. Була мирна акція, планувалась, і ніхто з собою нічого не брав. Просто десь перших там 20 хвилин відбувалась мирна акція. Запросили вийти представника банку, щоб він поспілкувався з людьми. Він відмовився, хотіли люди, декілька чоловік, ініціативна група зайти туди. І коли охорона почала їх заломувати і бити цього банку, люди не витримали і пішли просто вже на цей банк. В даній ситуації це, можливо, менше було зло, щоб ці букви розбити, ніж щоб постраждали якісь люди. Вимоги, щоб наша влада діяла, щоб вона щось робила з цими російськими банками. Європа ввела санкції проти цих банків російських. Наша влада нічого не робить. Чому? Питання, як ми можемо вимагати щось від когось, якщо самі ми нічого не робимо? Ми вважаємо, що російський банк в цьому питанні є неправим. І найкраще, що може зробити російські банки, позивачі, це негайно відкликати свої оці от заяви для того, щоб не дестабілізувати ситуацію в місті Житомирі. Ми виступаємо проти цього, ми патріотична громада міста Житомира. Ну, тому сьогодні ми прийшли підтримати Віктора Брокарева, голову міської організації, якого викликають на допит російські окупаційні банки. Слов'янський Сбербанк Росії виплачував зарплату цим терористам, а в нас він працює. Це якось ненормально. Як громадянин, я цілком з вами згоден. Я підтримую вас, але як посадовець, працівник міліції, у мене є заява, і я повинен, скажімо, прийняти міри по цій заяві. Покази ваших свідків, покази людей, які будуть допитані, розумієте, в кожного є мотив, чого він туди прийшов. От ви зараз сказали, ви прийшли підтримувати незалежність України. Оце все треба викласти в матеріалах, щоб ми могли аргументовано, щоб потім ніхто з Росії не міг закинути, що відносно їхніх представників, їхніх банків в Україні якийсь йде терор. Ні. Ми проведемо досудове слідство і приймемо законне рішення, тому що кожен з вас тоді прийшов висказати свою думку, висказати думку по тому, що робиться в Україні. До міліції в мене претензій немає абсолютно. Міліція з народом, міліція була разом. В даній ситуації це і робиться спеціально, щоб посварити громадськість міста Житомира з нашими правоохоронцями. У нас якраз зараз відносини не дуже добрі з нашою міліцією, претензій мене немає. Міліція абсолютно адекватна, нормально себе веде, без всяких претензій, чемно і викликає нормально. Немає претензій до міліції. Ми пішли підтримати активістів, так як ми тоді, я теж приймав участь в цій пікетуванні російських банків. Пан Дем'яненко особисто, значить, його друг по корупційним схемам Обаранчук, такий Таргонський пресловутий є, керівник Автомайдана, цей розмастьований мент. Вони погрожували активістам, що на всіх заведено уголовні справи, всі прослуховуються, всі документуються і на всіх будуть заведені уголовні справи. На всіх, не тільки на тих людей, котрі пікетували російські банки, абсолютно на всіх, хто зараз на даний момент є проти цієї злочинної влади. Ви ж в Майдані не приймали участь, ви тільки з'явилися. В якому Майдані? Ви тільки з'явилися в кінці січня. Майдані? В кінці січня ви з'явилися. Як вас звати? Юля, мене звати. Юля, мене звати Андрій. Значить, Юля, я мав пряме відношення до Майдану в Києві. Якщо захочете, от залишіться, ми підійдемо. Дослухайте мене, будь ласка. Я теж вас не бачу. Я вас теж не бачу. Ми підійдемо, я покажу вам доказ. А чи вам покажуть доказ Сухомлин, Зубко і ті, хто вас підіслав? А я абсолютно. З ними абсолютно не спілкуюся, я свободу тільки поспілкуємося після цього, я вам покажу доказ, що я був на Майдані. Добре? Фотографію, так? Да. Ні, не фотографію. Добре? Добре, я звоню. От почекайте, будь ласка, кінця акції, ми підійдемо, покажемо. Це два різних. Ні, це приїхав Федірко. І все, він до нашої організації ніякої справи не має. Він тоді був один з організаторів того заходу і все.